Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа-центр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. 217-й день триває героїчний супротив українського народу. І зараз ми будемо говорити про надважливу тему для всіх нас, про повернення наших героїв додому, про звільнення їх з російського полону. І я хочу представити вам наших спікерів. У нас у студії Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини. Зараз наша технічна група намагається ще підключити представника головного управління розвідки. Андрій Юсов до нас приєднається. Вже мені показують, що приєднався. Тож ми вітаємо вас. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, ми бачили всі події, які були пов'язані з поверненням наших 215 героїв додому. Багато хто з них, розуміємо, що навіть не здогадувався про те, що відбудеться саме їхнє повернення, що їх везуть саме на рідну землю повертати. Що там відбувалося? Якщо можна, розкажіть нам більш детальніше. Трошки хочеться нам більше розуміти, як ці події відбуваються, як відбувається сам полон і які виклики перед вами стоять під цей час, в цьому процесі. Дякую за запитання. Ну, у нас відбувся черговий обмін військовополоненими. Я наголошую, що черговий, і основне завдання перед всіма, хто займається цим процесом, всі, хто входять в координаційний штаб з поводження військовополоненими, стоїть задача повернути абсолютно всіх. Всіх військовополонених та всіх цивільних заручників, яких незаконно тримає Російська Федерація. Деталі, на жаль, повністю ми розкривати не можемо, щоб це не зашкодило наступним обмінам, але саме чим відрізнявся цей обмін, тим, що він практично одночасно відбувався на різних майданчиках в різних країнах, була операція надскладна і задіяні в ній посадові особи, це були починаючи від нашого президента Володимира Олександровича Зеленського, який особисто, в тому числі, займався цим питанням. Так само особисто приймав в цьому участь Андрій Борисович Єрмак, керівник Офісу президента. Як я і сказав, всі, хто входять в координаційний штаб. Це ГУР, СБУ, представники Міністерства з питань тимчасово окупованих територій, наша інституція. Тому це така командна, на мій погляд, велика робота, бо подібних обмінів, ну, сучасна Україна, напевно, точно не робила. І в світі, напевно, таких прикладів небагато. Коли одночасно вилітає літак з Російської Федерації, де знаходяться іноземні громадяни, 10, які приймали участь в протистоянні російської агресії на боці Збройних сил України. Так само вилітає літак, який відвозить літак з Росії, який відвозить 5 керівників командувачів формувань, це в першу чергу Азов, в Туреччину, де вони зараз там і перебувають. І в цей же самий час, трошки пізніше, розпочалась процедура повернення 200 наших героїв та героїнь, які відбувались на території Чернігівської області на кордоні з Білоруссю. Там особисто приймав участь я, там були і жінки, і перша, от, хто до нас повернулась, це Мар'яна Мамонова, за яку, я впевнений, що вболівала вся країна. Нарешті Російська Федерація, ну, по-перше, визнала, що вона вагітна, визнала її перебування і її повернула. І з моменту повернення через практично 3 дні вона стала мамою, у неї народилась чарівна дівчинка, вона її назвала Аня. Це приклад того, що ми точно своїх не кидаємо. Після цього виходили хлопці і дівчата. Ми звернули увагу на те, що вони виходять всі, абсолютно всі, вкрай виснажені. Тобто це було перше враження, перше наше спілкування. З моральним духом все було чудово. Російська Федерація, як не намагалась, нікого не зламала.
хоча вони постійно це намагались це зробити. Яким чином, я про це скажу пізніше. Але морально всі наші герої та героїні виглядали абсолютно сильними, дуже раділи про те, що вони повернулись додому. Дійсно, вони не знали до останньої хвилини, що вони повертаються додому. Їх навіть чомусь вже під час привезення до кордону все ж таки тримали навіть зав'язаними очима. Це, знову ж таки, їхнє відношення до наших військовополонених. Після цього кожен був перевірений медичними працівниками, які перебували разом з нами. Їх було дуже багато. У нас було 30 швидких, було дуже багато лікарів, які кожного подивились. І можу вам сказати, що абсолютно по кожному було заключення, що їх треба терміново доставити в лікарню. Після цього вони всі були доставлені в лікарню для першого огляду, і на наступний день їх почали розвозити по різним медичним закладам, де вони і на даний час перебувають. Тобто абсолютно всі зараз проходять медичне відновлення. Після цього буде тривалий процес реабілітації, і після цього вони будуть приймати рішення щодо продовження або не продовження своєї військової служби. Хотів би наголосити, що в юридичному сенсі це стосується військовослужбовців, отже вони діючі, на них розповсюджується командування. Розповсюджуються команди, безпосередньо накази, безпосереднього командування. Це перше. Друге. Держава забезпечила абсолютно всі умови щодо їх лікування. Тобто це в першу чергу лікарні, і наступна реабілітація буде відбуватись від держави. До нас так само хотів би офіційно сказати, що до нас надходять маса пропозицій щодо реабілітації, протезування, допомоги, в тому числі як всередині нашої держави, так і за кордоном. Знову ж таки, у нас є всі напрацьовані механізми, як це зробити, є кошти, тому ми відносимось завжди позитивно до ініціатив збирання коштів на реабілітацію того чи іншого бійця, але можу сказати, що від держави все це забезпечено. Тому на майбутнє, перед тим, як це робити, отримайте офіційну позицію. А інколи це виглядає, що спочатку запустили ініціативу, а потім виявляється, що насправді на це не треба збирати якихось окремих коштів. В цьому випадку я хочу повторитись, що держава забезпечує абсолютно все. Як лікування, так і реабілітацію. І після цього повне відновлення, навіть якщо для цього потребується довготермінова або лікування, або реабілітація навіть за кордоном. На це є кошти, і держава про це подбала. Щодо намагань Російської Федерації зламати наших героїв і умови тримання. Я не буду казати прізвища, знову ж таки, зрозуміти нас правильно, ми не можемо розповсюджувати персональні дані, але загальне те, що ми можемо сказати. Всі відмічають про те, що були жахливі умови тримання. Місця були не прилаштовані до такої кількості. Все починалось з процедури захоплення в полон. Зрозуміло, що якихось там юридичних моментів, як визнання військовим полоненим, статус комбатанта, не відбувалось. Привозили в місця тримання, і розповсюджена практика вже так названих зустрічей, можу от вам сказати, що пропускали крізь стрій, де били резиновими кийками, навіть ці резинові кийки, вони ламались, і після цього використовували дерев'яні палки. Часто робили, щоб приїхали, змушували тримати весь час голови опущеними донизу. Назвали це як
вудочки вниз, посередині там, на плацу або там всередині двір якийсь, хто порушує, того додатково били. Під час знаходження в цих місцях було вкрай мало надавалась там їжа, вода, не надавались засоби особистої гігієни, таке як там туалетний папір, взагалі його не було жодного разу. Не давали мило, зубні щітки, зубну пасту, тобто взагалі такого не було. Дуже часто спали просто на бетоні, не давали ні матраци, нічим накритись, там ковдрі, такого теж не було. І це не було як виключення, а це як загальна така практика. Ще для мене було принципово одне з питань. Я коли особисто сам спілкувався з хлопцями, а це було і під час їхнього обміну, і там в суботу я і моя команда працювала, ми об'їжджали декілька місць, дивились, які умови тут у нас всередині, і у мене була можливість з хлопцями поспілкуватись. Я задавав запитання, чи бачили вони представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Жодного разу, я це офіційно вже заявив і ще раз хочу заявити, що жодного разу під час того, як наші військовополонені перебували в умовах тримання, вони жодного разу не бачили і не спілкувалися з представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. При виході з Азовсталі були присутні, вони їх бачили. Навіть дехто сказав, що їм роздали як листівки від Міжнародного комітету Червоного Хреста, які треба було заповнити для ідентифікації. І було повідомлено, що ви заповніть, а ми після цього приїдемо їх заберемо. Але роздали, але після цього ніхто не приїжджав, ніхто не забирав. Чому для нас це принципове питання, особисто для мене, як для омбудсмана України? Тому що я чітко розумію, що Російська Федерація дозволяє собі порушувати Женевські конвенції, застосовує тортури, жахливі умови тримання, не надає там медичної допомоги, не надає їжу в достатній кількості. Саме через те, що у них є чітко розуміння, ніхто це не може перевірити. Тобто вони просто не допускають представників Міжнародного комітету Червоного Хреста. Окрім того, що Міжнародний комітет Червоного Хреста це визнає, і то не публічно, на мій погляд, це саме і створює передумову подібного відношення до наших військовополонених. Бо якщо була б інша ситуація, то російська сторона так би не діяла. З приводу недостатньої кількості їжі. Всі втратили вагу. Причому кардинально втратили вагу. Я спілкувався з хлопцем, який втратив 63 кілограми. Під час виходу хлопець з Азову мені сказав, що він втратив більше, ніж 70 кілограмів. Тобто найменше те, що я почув, це хлопець, який втратив 25 кілограмів, при тому, що він сам і сказав, він дуже маленького зросту, він сказав, я завжди вважав себе худим. Я навіть не міг припустити, що я можу втратити 25 кілограмів. Напевно, це показник того, що неправильно навіть я використав дефініцію, що Російська Федерація не надавала достатньої кількості їжі. Ми можемо чітко казати, що Російська Федерація не надавали практично взагалі їжу і використовували голод як один з елементів тортур, які були системно застосовані щодо наших військовополонених. На жаль, ми це і продовжуємо бачити, і позицію з Міжнародного комітету Червоного Хреста, і як слідство там подібне відношення до наших героїв. Пане Андрію, ви нас чуєте, бачите, я впевнена, що вам теж вдалося поспілкуватися з нашими звільненими героями. Можливо, вам є що додати щодо їхніх умов, їх утримання і до самої процедури? Доброго дня. Так,
Ви знаєте, описано наведені факти, описана ситуація абсолютно відповідає дійсності. Тут можна окремих випадків багато наводити, але в цілому пан Дмитро все достатньо детально розповів. Це була велика складна процедура, серйозна операція. Завершився цей обмін і одразу паралельно готуються наступні обміни, і обов'язково вони будуть. Як в рамках іде підготовка до великого процесу, і це серйозний довгий шлях, формат всіх на всіх, так і окремі обміни будуть тривати. Можу нагадати лише, що від моменту повномасштабного вторгнення відбулось вже понад 20 обмінів офіційних, в рамках яких повернуто близько 800 українських громадян і захисників. І це серйозна цифра, безумовно, і останнє повернення 215 захисників – це велика цифра. Але, звичайно, дуже багато ще залишається в полоні. І українські рідні українських полонених захисників чекають на повернення своїх рідних додому. І вони будуть обов'язково повернуті. Координаційний штаб, президент України, омбудсмен, вся держава Україна над цим працює. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, якщо ми можемо зараз про це говорити, ми розуміємо, що різні умови були утримання у жінок наших, різні умови були утримання у командирів, яких вдалося визволити. Чи можемо ми щось говорити про це? В яких умовах ці окремі категорії утримувались? На загал ми можемо констатувати, що умови утримання українських військовополонених незадовільні і в багатьох випадках не відповідають Женевським конвенціям. І якби був доступ вільний Міжнародного комітету Червоного Хреста і представників ООН, так як має бути, до умов утримання українських військовополонених, це було б належним чином зафіксовано. Ми всю інформацію збираємо, ми всю інформацію фіксуємо. Я маю на увазі і як координаційний штаб, і всі правоохоронні органи, які задіяні в цьому процесі. І безумовно, цьому дана буде оцінка. Окрема робота і постійні спроби над покращенням умов утримання – це окремий великий проєкт, і по цьому напрямку постійно так само ведеться комунікація. Але з Росією як тоталітарною державою, державою, яка нехтує відверто в багатьох випадках міжнародним правом, звичайно, дуже важко про це говорити, але тим не менше Україна говорить із точки зору наполягання. Далі це все фіксується і передається інформація, в тому числі міжнародним структурам, для того, щоб вони виконували вкладені на них обов'язки і функції. Хочу стосовно України окремо наголосити. Тут ми можемо констатувати, що Україна не Росія, і весь світ міг побачити стан повернутих російських полонених і стан повернутих українських полонених. Україна забезпечує доступ міжнародних структур, Червоного Хреста до місць утримання. Україна поводиться з російськими військовополоненими згідно міжнародних норм і Женевських конвенцій. Це стосується харчування, і медичного забезпечення, умов утримання і іншого. І, зокрема, це і є певною підставою, коли ми сьогодні звертаємось до солдат російської армії окупаційної, які потрапляють на український фронт. Здавайтесь, не бійтесь, Україна поводиться з вами згідно Женевських конвенцій, ми цивілізована демократична країна. І це бачить весь світ. Пан Андрій, не можу не спитати ні вас, і пана Дмитра, щодо ситуації з нашим мирним населенням, яке теж дехто з них перебуває в полоні. Ми знаємо, що окупант, на жаль, тримає не тільки наших військовослужбовців, а є у нас і цивільні люди, які перебувають в полоні. Можливо, щось ми можемо сказати про них, як чи можливі такі процеси, як вони відбуваються і які плани? Я можу так почати відповісти. Звичайно, ми розуміємо, що крім військовополонених, на превеликий жаль, є незаконно утримувані цивільні особи. І Україна повертає їх. Ми не говоримо не вживаємо слово «обмін», ми повертає всіма можливими і неможливими способами. І серед нещодавно повернутих були також і цивільні, і обов'язково будуть.
власне, окрім цивільних, у нас є ще громадяни, які перебувають в російському полоні до 24 лютого, 14, 15, 16 років. І це окремі дуже драматичні історії. І все це фіксується, вся ця інформація ведеться, і будемо повертати всіх. Пане Дмитро, да, у нас по цивільним окремий напрямок роботи, де окремо ми видимо свої перемовини, де я як омбудсман надсилаю офіційні листи до омбудсмана Російської Федерації, до Москалькової, в тому числі по питанням цивільних. Ми піднімаємо це питання в тому числі і перед міжнародною спільнотою, бо в юридичному сенсі цивільні не можуть триматись. Ми завжди використовуємо юридичний термін «цивільні заручники». У нас є окремі категорії по цивільним, по кожній категорії ми займаємося. У нас є окрема категорія цивільних, яких Російська Федерація звинуватила в шпигунстві на користь України. Навіть там є тюремні вироки достатньо великого терміну, там 15, 17, 19 років. Там не тільки чоловіки, там є і жінки. Також є цивільні, яких Російська Федерація хоче визнавати як військовополоненими. Це яскравий приклад, коли цивільні медики з Маріуполя Російською Федерацією визнаються як комбатанти, знову ж таки, в порушення норм Женевської конвенції. Так само хотів би сказати, що у нас по всім категоріям, по кожному громадянину України, який незаконно тримається на території Російської Федерації, ми окремо пропрацьовуємо і шукаємо варіанти їх повернення. Дуже правильно пан Андрій сказав, що у нас навіть під час обміну у нас паралельно проходять там комунікація і намагання домовитись про наступні обміни по різних категоріях. Знову ж таки, ми запити задаємо на велику кількість наших громадян. Проблема в тому, що Російська Федерація в одноособному порядку приймає рішення когось віддавати, когось не віддавати. Когось викреслює без пояснень, когось залишає. Тому ми просимо завжди про дуже великі обміни. На жаль, ми бачимо, що вони відбуваються. На жаль, ми бачимо, що вони не настільки великі, як би нам хотілося б, але можу вам сказати, що ми робимо все, щоб були великі обміни всіх на всіх, про що і сказав пан Андрій. У нас є категорія цивільних на території Російської Федерації. Є хто тримається на тимчасово окупованій території України. І ми давно пропонуємо вийти на формат всіх на всіх. І нам здається, що це повинно влаштовувати і Російську Федерацію. Ну, на жаль, ми поки бачимо, що це не так, але ми над цим продовжимо працювати. Да, і окрема категорія – це бранці Кремля. Це так названі там політичні в'язні, яких окремий реєстр. Це в першу чергу ті, хто затримувалися, отримали вироки на території окупованого Криму. І останній приклад – це наш громадянин Джелялов, який отримав 17 років тільки через те, що він дозволив собі приїхати на перше засідання Кримської платформи. Тобто тільки через його участь він отримав 17 років від Російської Федерації. Я дякую вам, шановні колеги. Прошу ваше питання у мікрофон. Добрий день. Марія Гончар, «Укрінформ». Перше питання щодо візиту до Оленяків представників української влади. Чи Росія досі не дає вам допуск? І чи відреагувала пані Москалькова на вашу пропозицію щодо спільного візиту туди? Російська Федерація досі не надає можливості мені приїхати в Оленівку. Ви всі про це почули б, якщо б я там був. Яка була реакція? Була офіційна відповідь, що я як омбудсман України повинен звертатись не до неї, а до омбудсмана так званої ДНР, бо це окрема держава,
там окремий омбудсман, який займається цим питанням. От російська сторона продовжує, знаєте, грати в таку гру «я не я, хата не моя». Весь світ розуміє, що це територія захоплена Російською Федерацією, всі про це кажуть, окрім Російської Федерації. Ну, це намагання там сховатись від відповідальності, хоча це їх не рятує. Ми продовжуємо над цим працювати. Так само хотів би, якщо згадали про Оленівку, скажу про те, що, на жаль, ми не бачимо і приїзду окремої моніторингової місії ООН, яка була створена рішенням генсека ООН, пана Гутерреша, який створив місію і заявив, що вона швидко приїде в Оленівку і проведе незалежне розслідування. По факту ми бачимо, що місія створена. Я, до речі, дав аналіз цій місії, де по фактах показав, що зі складу з трьох осіб іноземців, вони фактично всі вже перебувають під впливом Російської Федерації. Це ви можете у мене прочитати або в Фейсбуці, або в Телеграм-каналі. Організація Об'єднаних Націй, я не знаю, чи сподобалось, чи не сподобалося мій аналіз, але вони на даний час, на мій погляд, роблять тільки процес заради процесу. Вони наголошують, що ми звернулись до Російської Федерації, чекаємо дозволу туди приїхати. Ну, всі притаманні люди, всі розуміють. Давно Російська Федерація прибрала всі докази цього військового злочину, а інакше ми не можемо називати. І по тих фактах, які у нас є, і аналіз фото, відеоматеріалів, і українські, і міжнародні експерти зійшлись в думці, що це було заздалегідь спланована військова операція Російською Федерацією щодо знищення військовослужбовців окремої категорії, ми можемо про це казати, це азовці, яких вивели в окремий барак, і після цього, за нашими даними, був підірваний заряд всередині бараку, який дає дуже велику температуру. Тобто жодних обстрілів, нічого не було. І додаткові факти, ми не так давно, які підтверджують цю думку, ми не так давно ще додатково отримали. Прошу. Добрий день, Каріна Бугайченко, журналістка Суспільного. Пане Дмитре, власне, хотіли уточнити, чи готовий план допомоги звільненим з російського полону? Мається на увазі той, про який говорив Володимир Зеленський, що 27 вересня його мають презентувати, тобто повний пакет, там, де і соціальна, і юридична допомога, відновлення банківських карток. Детальніше, якщо можна. План не просто готовий, він працює. Можу вам сказати, от у нас відбувся обмін, через два дні я був в суботу у хлопців в різних медичних установах. Вже на цей час, тобто через два дні, були відновлені, принаймні от з ким я спілкувався, були відновлені банківські картки, документи, процедура відпрацьована, банківські представники навіть знайшли можливість прислати своїх співробітників прямо в медичну установу, і по одному їх відновлювали. Максимально швидко це вже зроблено. Взагалі все, що стосується соціальної допомоги, реабілітації від держави, як я і сказав на початку, все пропрацьовано, не просто план, це вже дієві кроки. Наприклад, коли кожен наш військовослужбовець або цивільний повертається з полону, перше – це медичне обстеження, друге – це зразу він отримує допомогу, такий невеликий рюкзак. В рюкзаку теплі речі, спортивний костюм, мобільний телефон, якісь перші, ну, гігієнічні речі. Чоловіки, дівчата, все заздалегідь продумано, тобто коли вони там приїжджають в лікарню, у них з собою все є. Дуже важливий аспект, що є таке поняття, як медичний карантин. І ми дуже просимо всіх, при всій повазі, до родичів, колег, волонтерів, що якийсь час
треба пройти в закритому режимі, щоб в медичному сенсі відновився громадянин України, тобто організм. І самі хлопці, і дівчата це розуміють. Вони навіть кажуть, що ну, ми розуміємо, дуже хочуть допомогти там родичі. Вони там приїжджають, там через пару днів приїхали. Всі, ну, можете зрозуміти, як ми зустрічаємо наших рідних і близьких, яких ми не бачили місяцями. Що ми з собою привозимо, скільки там цукерок, яка там домашня їжа. А потім лікарі навіть нам кажуть, ну ми не можемо нічого сказати, але зрозумійте нас, бо ми розуміємо, що там через два дні або на наступний день у нас ще додаткова проблема там з травленням, бо через велику калорійність, через жирну їжу, через ці цукерки, ще додаткові медичні проблеми. Тому при всій повазі, якийсь час він повинен бути ну, такий напівзакритий. Це перше. І друге, юридична складова. Поки хлопці повернулись, поки дуже короткий час, вони все пам'ятають. З ким вони перебували, кого вони бачили, з ким вони спілкувались. Нам їх треба опитати. Тобто це додаткова інформація для нас щодо наших героїв, які продовжують залишатись в полоні. Нам треба все це встановити. І ми розуміємо, що в там, психологічному розумінні людина буде це пам'ятати невелику кількість часу, і вона з атмосфери такого жорстокого тримання повернулася до себе додому, вона розслабляється, все супер, але вона дуже швидко намагається, це там мозок так працює, він намагається забути всі там жахливі речі. У нас дуже невеликий час. Це треба пропрацювати. І в юридичному сенсі треба оглянути, зафіксувати сліди побоїв, жорстокого поводження, тортур, яких так само ми ну, численні там, порізи, застосування шокерів, там, побиття. У нас є один хлопець, у якого на голові численні рубці. Через те, що його там били не один раз залізними палками такими. І це теж все треба фіксувати. І знову ж таки, і окремі кейси, про які я сказав, це для нас спілкування щодо діяльності міжнародних інституцій. Тобто людина приїжджає, і ми, по-перше, хочемо створити умови реабілітації, а по-друге, є юридичні моменти, які треба дуже швидко пройти. Секундочку, пане Андрію, в продовження цієї теми у нас тут багато журналістів, і я знаю, що кожен журналістів хоче поспілкуватися з тим, хто побував з хлопцями, дівчатами, які побували в полоні, але, мабуть, тут теж є якась логіка і ваша порада. Коли це доречно? Ну, насамперед, дійсно, вже згадали про те, що перший період – це період реабілітації. І я розумію, що вже частина спілкувань і так відбулася і відбувається, і з різних боків знаходять канали комунікації, але так по-людськи прохання, що перші два тижні ця комунікація була якомога менше. Тому що це важливий період і адаптації, і реабілітації, і роботи з фахівцями. Ну а далі, звичайно, це окрім того, що це військовослужбовці, які так чи інакше будуть питати згоди командирів. Поза тим, це позиція самих людей. Хтось хоче спілкуватися з медіа із задоволенням, хтось каже, я поки що сам просив би утриматися. Дякую вам. Да, так само, от, в продовження те, що сказав пан Андрій, я підтримую на 100%. От ми коли спілкувалися з медиками, особливо з психологи, психіатри, вони кажуть, що ми намагаємось поспілкуватись, тобто, ну, щоб людина не згадувала, її треба повернути в нормальне життя. Як тільки підходить журналіст, перше ж питання, да, як вас тримали там? І це автоматично, можливо, повертає людину в той же самий стан, як вона повернулась. Тому про всій повазі, так просто, да, по-людяному ми так просимо журналістів, дайте якийсь час просто відновитись.
і хлопцям, і дівчатам. Тобто, ось так підсумовуючи, той пакет допомоги, який мали би презентувати 27 вересня, він готовий, він є? Він працює. Тобто, проблем немає. Я ще раз хочу підтвердити. Держава забезпечила абсолютно всім. Додаткової необхідності якоїсь волонтерської допомоги немає. Так, дякую вам. І ще, якщо можна, одне питання до пана Андрія. Російські ЗМІ повідомили таку інформацію про формування так званого козачого батальйону імені Богдана Хмельницького, і до його складу мають увійти військовополонені, яких утримують в Оленівці. Цікавить, чи можуть їх дійсно залучити і до війни на боці окупантів, і чи це, можливо, такий просто елемент чергової пропаганди з боку окупантів. Як ви можете оцінити? Ну, оцінити це можна так, що це черговий військовий злочин окупантів і черговий приклад порушення Женевської конвенції і правил поводження з військовополоненими. Зрозуміло, що наші військовополонені знаходяться під постійним тиском, перебуваючи в полоні у рашистів. І згадувались тут методи фізичного тиску, але що найменше, це постійний психологічний тиск. І те, що ці так звані формування носять відверто такий знущальний показовий характер, коли окупанти, ми нагадаємо, так, тобто, що це росіяни напали на Україну, от, окупували частину території, і люди, які захищають Україну, переважно ми говоримо про добровольців, та частина з них потрапила до полону. Зрозуміло, що під тиском можливі різноманітні маніпуляції, різноманітні впливи. Це буде належно оцінено і українськими правоохоронними органами. Я переконаний, що спільними зусиллями і міжнародну громадськість так само буде поінформована і вона дасть свою оцінку. Те, що ці пропагандистські заходи будуть провальні і нічого не дадуть, ні з точки зору намагань зламати українських героїв, ні з точки зору сформувати якусь картинку псевдопропагандистську, ані на території України, тим більше, ані навіть на території самої Росії, я в цьому впевнений. Тобто, насправді, вже скільки місяців пройшло від початку вторгнення, і те, що лише зараз про це почали говорити, а плани такі, ми були поінформовані про такі плани давно, почали говорити лише зараз. І про так званих добровольців на окупованих територіях там Херсонщини, Запоріжщини і відповідні так звані формування з українських полонених, це означає, що всі ці місяці окупантів нічого не виходить. Ні з цивільним населенням окупованих територій, ні з українськими військовополоненими. У нас є ще питання, прошу. Вітаю, Павло Ковальчук, УНН. Пане Дмитро, до вас запитання. Відомо, що кожен українець має право на надання медичної допомоги, на лікування. На жаль, багато важкохворих наразі знаходиться на тимчасово окупованих територіях України, в тому числі і онкохворі, і діабетики. Чи проводиться якась робота з транспортування, доставки для них необхідних ліків? Чи є якісь факти з приводу перешкоджання окупантами такого доставлення таких ліків? І чи відомо про кількість таких ліків, які наразі ще є доступні на тимчасово окупованих територіях? Дякую. Все, що стосується тимчасово окупованої території, ми розуміємо, що відповідальність Російської Федерації, на жаль, я по фактам можу вам сказати, що на неодноразові звернення, в тому числі питань гуманітарного характеру, а саме прийміть ліки на тимчасово окуповану територію, їжу, гуманітарну допомогу Російська Федерація створює перешкоди і не бере таку допомогу, на жаль. Вона знову ж таки, навіть було намагання нами організувати допомогу для наших військовополонених, комбатантів, де ми виступили з ініціативою, що якщо у вас немає можливості там нормально харчувати наших там героїв, військовополонених, офіційний статус, давайте ми пропрацюємо питання. Ми готові надавати гуманітарну допомогу, ви її взяли, передали нашим хлопцям. Ми навіть розуміли, що
там, можливо, якась кількість з цієї гуманітарної допомоги буде там забиратись цими там або керівниками, або працівниками цих там колоній. Але ми навіть на це готові були йти і виходили через різні механізми, от навіть таке питання пропрацьовували. Подібне ми пропрацьовували питання забезпечення лікарень ліками. І так само Російська Федерація відмовлялася. На місці в складах? У нас немає такої інформації. Російська Федерація нам її не надає. Ще питання? Стів Клемен, Pacific Rex. Американець Джошуа Джонс був вбитий на території України у серпні. Так зване ДНР оголосили, що у них є залишки цього бійця, і вони готові обміняти ці власне рештки тіла. Пане Лубінець, ви згадували, що є такий так званий омбудсмен ЛНР, то чи ви зв'язуєтеся з цими так званими омбудсменами з питання, наприклад, Джошуа Джонса? І Джошуа Джонс також діє відповідно до, власне, наказів Міністерства оборони. Чи робить щось Міністерство оборони, щоб повернути тіло Джошуа Джонса? Питання повернення тіл загиблих. У нас в координаційному штабі присутня окрема людина Олег Котенко. Це уповноважений з розшуку зниклих за особливими обставинами. Він якраз займається питанням 200-х. Ми достатньо, на мій погляд, ефективно і в цьому напрямку працюємо, коли тіла наших загиблих героїв повертаються. Так само, я впевнений, ви чули про те, що нам вдалося повернути тіло британця, який був, на мій погляд, закатований в одній з місць тримання, в тюрмі на території Донецька. Я особисто бачив тіло і можу вам сказати, що за всіма ознаками там були численні докази того, що його катували і в кінці вбили. По цьому випадку ми окремо розбираємось. Щодо звернення до тимчасово окупованої території Луганської області. Ми офіційно звертаємося до міжнародних організацій. Це ООН, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Я офіційно звертаюсь до Москалькової. Як ми працюємо по закритих каналах, я не можу про це публічно казати. Але, як ви бачите, по результатах нашої діяльності ми можемо їх робити. Щодо повернення тіла, я зараз не готовий прокоментувати там деталі, але впевнений, що ми там продовжуємо і над цим в тому числі працювати. Дякую вам. Дякую. Щодо, пане Андрію, питання друге було щодо того, що робить Міністерство оборони у цій справі, так як той людина, яка загинула, була саме у підпорядкуванні у Міністерства оборони. Підпорядкуванні Генерального штабу Збройних сил України. Тому що Міністерство оборони – це дещо інша структура, але не суть. Це держава, відповідальність держави України. І, безумовно, пан Джонс, як захисник України, має бути повернутий і буде повернутий. Уже було згадано, пан Дмитро згадував про роботу урядового уповноваженого з питань безвісті зниклих та загиблих за особливих обставин Олег Котенко, і у нього працює як окремий офіс з відповідними пошуковими групами, так і ця робота ведеться в рамках координаційного штабу, і повертається, і обміни відбуваються регулярно, і ці обміни в тому числі відбуваються на Донецькому напрямку, якщо ми говоримо про територію ОРДЛО. Тому я знаю, що цей конкретний випадок знаходиться на контролі і робиться все можливе для того, щоб питання було вирішено.
Я дуже дякую вам, дякую, шановні колеги, дякую вам, наші спікери, що долучились сьогодні до нас про такі надважливі теми. Нагадаю, з нами був Дмитро Лубінець, уповноважений з прав людини, та Андрій Юсов, представник головного управління розвідки. Тож, віримо в наші Збройні Сили і працюємо далі на нашу перемогу.